Експерти знову повертаються до проблеми сортування сміття. Адже війна рано чи пізно закінчиться, а нам у цій країні жити. Вже давно у багатьох українських містах стоять контейнери для сортування непотребу. Однак досі не всі ними користуються, щоправда, і не у всіх подвір'ях вони є. Тож це проблема не тільки совісті суспільства, а й уваги держави. Анастасія Федченко продовжить тему. Цей картон можна залишити на звалищі, а можна переробити. Тонна макулатури – це 15 врятованих дерев. На цьому підприємстві у Броварах щодня рятують цілу посадку, переробляючи 20 тонн макулатури. А ще тут роблять до 3 тонн пластику, пресують і переплавляють на гранули 10 тонн поліетиленової плівки. Із цих дрібних шматочків можна зробити все, що завгодно – від сміттєвих пакетів до водостічних труб. Леонід Черепейник займається переробкою вторсировини вже 12 років. Перший склад створив у тещиному дворі. Я сам це все грузив. У тещі вдома, ну, в сараї, який я зняв, я це все сортував по таким самим баулам. І ще в мене було таке обладнання, я в таких баулах вже сортованим возив його, здавав там в Бориспіль. І вже якби читав якусь прибіль. Тому я сам був і грузчиком, і менеджером, і бухгалтером, і все в одному ліці. Нині на підприємствах Леоніда їх кілька в Україні працює 150 людей, а бізнес на відходах приносить чималий прибуток. Більшість сировини Леонід закуповує на різних виробництвах, складах, у торговельних центрах і мережах. Також у Броварах стоять контейнери для пластику, скла, поліетиленової плівки та макулатури. Такі вже багато років є в українських містах. Проте навіть у Києві не всі ними користуються. Я так не сортую, тільки компост відділяю від пластикового сміття. Пластик викидаю в мусорку, в общий мусор. Бумага окремо, пластик окремо, ну, тобто всі інші відходи окремо. Підприємець каже, люди не сортують сміття через незнання. Їм не пояснюють, що один пакет із супермаркету розкладатиметься 200 років. Пластикова пляшка від мінеральної води – понад 400. Переробка вторинної сировини, а не її закопування, має стати справою держави. Із практики, якщо люди будуть віддільно це відділено сортувати, це буде в два рази менше. На будь-якій свалці будь-якого міста буде в два рази менше йти захоронення в землю. Це економія грошей, ресурсів і це наша екологія, яка вже топиться. Анастасія Федченко, Олексій Сопільняк, «Факти», ICTV.